Прапори, кому ви роздаєте? Нам! Фінансовому Майдану. Як ви думаєте, буде правда на нашому боці чи ні? Вона не може не бути. Вона не може не бути. Буде. Закон буде. В нас іншого... Правда, це трошки не то питання. Немає. Переможе Конституція. Вона трошки вище правди і вище всього остального. Конституція переможе. 99 стаття. В доларах не мали права давати. Це перше. Друге, не мали права ставку долару міняти. Закон про захист прав споживачів. Так що, ну і плюс то, що Верховна Рада проголосувала, хоч він об'язаний буде підписати. Він об'язаний. Він, у нього другого шляху немає, не підписати. Ну, поки вже, бачиш, ніхто ж не зупинив вивод капіталу за границю. А наоборот, ще усилив вивод капіталу за границю. Хтось, Кривицький, забув, що він мільярд відправив за границю. Ну, перевів доларів мільярд. Це ж недавно перевів. Якщо одна людина мільярд відправляє, то зрозуміло, що з доларом будуть проблеми. Коли буде щастя на українській землі? Дуже скоро. Дуже-дуже скоро. Мій синок ще буде маленьким. Йому зараз 5 років. Він ще встиг, будучи маленьким. За що чи проти чого ви тут повстаєте? Ви знаєте, я оце сьогодні зранку подивилася мультик «Братва із джунглів». Там маленькі звірі йдуть до прем'єр-міністра за своє житло. Оце, ви знаєте, я, мабуть, так само хотіла попасти, як мінімум, до прем'єр-міністра, щоб він не лишав нас нашої хатинки в лісі, так сказати. Так що, ну, приблизно так. Ми стоїмо тут за законопроект 1558-1, який у пана Гройсмана протягом 3 місяців знаходиться, і він не підписує, щоб передати його пану Порошенко на підпис. Цей закон то про реструктуризацію валютних кредитів на час підписання договору. Людей на даний момент у нас багато виселень, викидують з їхнього житла, забирають житло, квартири, будинки, дітей малолітніх, суїцидів багато. Люди просто не мають вже можливості виплачувати, так як вони брали в 2008 році, в 2007-му, 2006 році брали, був долар там, скажімо, 5 гривень, 4 там 70, ну, хто б в якій сумі брав. А на даний момент у нас долар 23 гривні. Зарплата сталася на тому самому рівні, якому і була. А по долару рахують, люди не в змозі платити. Тим більше піднялися ціни на тарифи і на все остальне. Людей, які хотіли приїхати на сьогоднішній мітинг, не продавали їм квитки, не пускали, знімали автобуси, знімали маршрутки, знімали поїзди. Людей взагалі сюди, на Київ, не продавали ніяких квитків. Люди залишились вдома. Пан Порошенко це тепер робить те ж саме, що пан Янукович. То одне й те саме. За кого люди голосували, я не розумію. Просто це неймовірно. От тепер ми йдемо на комітети всі разом. Всі хочуть люди платити, всі люди. Але немає ніхто у змозі заробити тих коштів, щоб заплатити ці гроші. Ну, суди. І на сьогоднішній день наставили всім суди, щоб багато людей не прийшло сюди. В п'ятницю, наприклад, я сам з Закарпаття, в п'ятницю жінка мені вчора одна перезвонила з Ужгороду, вона мені говорить, мені в п'ятницю принесли повістку на 3 число, щоб вона не приїхала сюди. Потім іще одні знайомі передзвонили, що на сьогоднішній день в них суд. І все по регіонах, і в Києві також само. Все роблять, щоб заглушити, щоб цей законопроект не поставити. Слава Україні! А геройкам? Тоже. Тому вихід у нас тільки один. Об'єднувати всі зусилля для того, щоб тиснути на них у мирний, наголошую, спосіб розгляду. Да? Тиснути на них для того, щоб добитися свого. Гройсман сидить, подивіться на його обличчя. І у нього все в житті нормально, він всім задоволений. Ну як тиснути? Ну як ще можна тиснути? Радикально. Ватру палити треба, або що? Радикально тиснути, але для чого треба, щоб були люди. А не скликали сьогодні, скільки прийшло? Там 2000 людей. Що таке 2000? А ми думаємо,
3.15 ми виїжджаємо, так що орієнтир. Тих, кого виганяють з житла, можуть поселятися в ваших наметах? Можуть. Ми будемо розширяти. Запросто. Парк великий. А де ваша машина? Ще патрульні. Потому что я смотрю, что вот так просто никаким вниманием к флешмобам. А следующий жалко, что если не отреагируют, то и женщины пойдут. Вы смеетесь, но я просто смотрю, что в этой стране, блин, другие методы. Ничего не добьется. Пусть пишут, что хотят, что мы там все от мешка, что уже все это. Так и напишут. Но я считаю, что 5 минут позора и все, да, и весь мир завтра нас во всех газетах пропечатают. Вас не знают, да, не переживайте, позора. Що він запропонував? Щоб всі мужчини вистроїться в ряд, взяли штани і обернулися до Верховної Ради. А чого це така нерівність гендерна? По закону у нас 50 на 50. Ну що, тоді два рази там буде. А потім, якщо нічого не буде, то сказав, що ще й жінки в цьому участвувати будуть. Що за списки? Тетяна Володимирівна к нам не має долучити. Тетяна Володимирівна сама по собі.